Петро не Юда. Він любив учителя. І уст він зроду був би не одверз. Коли вели Ісуса до мучителя, була сльота. Петро апостол змерз. А тут раби і слуги архірійські такий вогонь великий розвели. Петро подумав, я лише погріюсь. Бо хто знає, ще прийдеться коли? Він підійшов до ницих і бундючних, і руки грів при їхньому вогні. Слуга спитав, ти також його учень? Була сльота. Сказав апостол, ні. Він так сказав, і то його облишив. Раби і слуги підкидали хмиз. Ісуса били в груди і в обличчя. Вогонь горів. Петро дивився вниз. Коли ж Ісуса повели, одмучили і розп'яли в такій височині, слуга спитав, ти був між його учнями? Вогонь горів. Петро промовив, ні. Він руки грів і зневажав Пілата, в своєму серці плакав і скорбів, але вогонь продовжував палати. І він сидів, як раб серед рабів. Бо ж розіпнуть. І хто ж тоді нестиме святе учення у майбутні дні? Слуга сказав, я бачив тебе з тими. І втретє він тоді відрікся. Ні. Ну, Петре, як? Зігрів свої долоні? Урятувався? Догорає хмиз. Тебе розіпнуть десь аж при Нероні, але інакше, головою вниз.